Кожного року 9 грудня, в день народження Бориса Дмитровича Грінченка, ми відзначаємо і день нашого університету, Київського університету, який носить ім'я видатного українця. Це ім'я зобов'язує нас працювати патріотично, віддано, служити людині, громаді і суспільству. Гаслом нашого університету є прагнення досконалості, а меж досконалості, як відомо, нема. Тому ми постійно рухаємось вперед, ми постійно шукаємо нові горизонти, за які виходимо. І кожен співробітник університету, чи це технічний працівник, чи це професор, доцент, викладач, науковий співробітник, докладає до цього своїх зусиль. Сердечно дякую нашим студентам за їхню любов до нашого університету, за те, як вони просувають акції свої, як вони беруть участь у волонтерстві. Наші студенти – це небайдужі люди, і ми переконані в тому, що вони стануть найкращими конкурентноздатними фахівцями. У 2020 році університет зробив великий поступ у топ-200 університетів. Він закріпився у десятці найбільш популярних університетів серед вступників. І в цьому є любов наших студентів, праця усіх співробітників університету. Ми дійсно прагнемо досконалості. Я вітаю всіх грінченківців, всіх наших партнерів святом. Щиро дякую столичній владі за інвестиції в розвиток Київського університету імені Бориса Грінченка. Ми маємо унікальну матеріально-технічну базу, маємо де працювати, як працювати і розвиватися. Всіх зі святом, з Днем університету!